Доброго мирного дня вам. Записував і відео не збереглося. Шкода. Як завжди наговорив всілякого, а воно не збереглося. Виставлю нову рідкісну. Можливо, в когось буде. Ти за великий турнір питаєш? Не знаю, що ти не був там. Гадав, ти за великий виклик питаєш. Дівчата, жінки нашого клану і хто мене дивиться, вітаю вас з 8 березня, з жіночим святом, зі святом весни. Вітаю вас. Бажаю вам здоров'я, здоров'я вам, вашим родинам. Бажаю, нехай у вас у всіх буде все добре. Зі святом вас. З 8 березня. Грав, знімав, проходив. І на тому ж самому залишився. Поєдинки, як завжди, нереально виграти. Півгодини писав відео і півгодини все намагався виграти поєдинок якийсь. Що там в тебе міфічно буде? Які рекорди по міфічно будуть? Чому не ловиш? 46. Таке собі. Трохи прибухнув сьогодні. Вже мене трохи попустило. А на першому відео трохи погнав. Хотів ще відео переглянути з собою, який я там в ефекті. Не вийшло. Можливо, це так спеціально. Карма спрацювала, відео не записалося. Не знаю, з яких причин відео не записалося. Спочатку подумав, об'єм пам'яті не вистачило, але 100 гігабайт вільних на телефоні. Чому обірвалося? Рідко таке буває. Останній раз півроку тому десь таке було, коли по якихось причинам також гадав, пам'яті не вистачило. А ні, пам'ять, досить багато пам'яті вільної.
І квест записував, і подію записував, воно все не записалось. Ого, а що це так багато забралося? Дуже багато всього. Що там по подіям? Перша подія в нас має медальку. Така з волом. Друга подія. Третя подія. Елітну потрібно ловити. Ну і донатна подія. Тут хто зна скільки отворів, хто зна скільки всього. Поки десь щось знайдеш. А що це таке? Якесь зачинене. Попроходив, позабирав багато всілякого. Пастуший дзвоник. Вперше про таке чую. Це коров, як собак, гукають. У нас такого не притаманно. Якось. Знаю, в нас батіг використовується. Та зараз вже й коров немає. Про які там батоги мови, якщо коров взагалі немає. Не знаю, що в дереві прокачувати. Накопичую на човник. Човник, дивлюся, не скоро буде. Що прокачувати, навіть не знаю. Яка в нас там загадкова наступна буде. Але перша загадкова то ні про що. Дерево не прокачане буде. Рекорди будуть ніякі. Дивлюся, багато хто мені пише. Локацію грати нереально. Так, що продовжувати грати? Це якийсь цікавий гравець. Дивлюся, багато хто зустрічається з такою підкладинкою. Більшість гравців зустрічаються, спостерігають, як буду себе вести, і тільки після цього починають ловити вже самі.
20 рівнів у нас з цієї приманки. Приманка повинна залишитися назавжди. Це рівнів в цілому небагато, але скоріше за все прокачати буде нереально. Не хочуть рекорди заходити. Видно, гравець недавно почав тільки грати. Новий аккаунт у гравця. В цьому лабіринті, мабуть, нема доцільності постійно плавати. Потрібно позакривати багато, а потім вже заходити тільки грати, забирати нагороди. Абсолютно накручені в нас сьогодні незвичайні, не кажучи вже за елітні, взагалі не зустрічаються. Можливо, знову помилилися з рівнями. Спочатку покажуть 20 рівнів, а потім з часом зміниться і стане 40, 100 рівнів. А якось дивно, всього 20 рівнів, а нам вже 10 дали прокачати. Якось так не схоже на них зовсім. Рікко. Читав коментар, пишуть, спустили на, щоб знайти ліцензію на цю спеціальну 1000 перлин, а ліцензія так і не впала. Це звична справа вже для цієї гри. Колесо обертати, ще щось там обертати. Пізно почав грати. Можна було поєдинок виграти. Епічно вчора так і не дістав. Така локація, така гра. Граєш, а приманок навіть і немає. І сьогодні приманки щось не падають зовсім. Жетонів багато сьогодні нападало. В квесті досить багато жетонів нападало. А приманок немає. Можливо, і у суперника немає епічної. Але щось сумніваюся, що немає. Не може не бути. При нормальних налаштуваннях незвичайно обов'язково вже повинно бути, а її немає. Один поєдинок спеціально виграв, а серію вже не дають.
У великому турнірі нам не дають вудку. Вудку можна тільки купити в магазині. Мала в тебе якась звичайна, дуже мала. А спеціальна яка буде? Десь на рівні зі мною суперник. Хоча так профіль здався суперника сильний. Аккаунт ігровий. На перший погляд. Досить знаючий такий гравець. Видно, так грає. Блукати по тим лабіринтам. Минулий раз нам другий давали забрати. Або не давали. Спеціально це завжди така абсолютно донатна подія. Тут без донату. Та й з донатом тут особливо. Але хоча б ця приманка назавжди залишається. Це вже якась доцільність є грати. Донатити. Тимчасово спеціальна на добу. Це взагалі лохотрон повний. $80, ого. Це зараз буде 71. І ще так більш-менш 12 зірок. Граю майже годину і вперше виграю два поєдинка підряд. І пізно зайшов сьогодні. І в цілому поєдинки ці грати стало абсолютно нереально. Вже замислився наступний 11-й пакет спробувати грати зовсім без посилювачів. Вимкнути всі посилювачі і грати без посилювачів. Подивитися, що буде. Грав подію гачки минулі на малому, на 4-му аккаунту, і приблизно 50 суперників, 50% суперників зустрічалися і ловили без посилювачів. Зовсім. Спробувати так само пограти без посилювачів. Так, а квест потрібно відкривати по тій причині, там завдання виконуються. Звичайно, спеціально незвичайно так швидко зловилось.
Що це за збіг обставин? Дзвоники, жетони. Також типи. Наступна швидко якось піймалась. Як варіант, по одній швидше ловиться, ніж коли застосовуєш X. Яка дивна, ганебна гра. Ні логіки, ні поваги немає у власників гри. Нова впала вчорашня. Поки позбираєш цю дрібницю всіляку, поки познаходиш це все. З одного боку і отвори, коли відкриті, добре, але з іншого боку, поки це все повідкриваєш. Елітний. Багато дають за поєдинки в подію. Це наш клан, а то є подібні клани. Одна назва у кланів, і так відразу не зрозуміло. Який чий клан? Вирішив малими зіграти. Давай. Спробуємо так. Хоча б цю подію закрити вже було б супер. Але можливо в цілому рекорд не дасть закрити подію. Саме цю другу. Вони будуть вимагати там космічний рекорд.
і цей рекорд не дасть закрити. Яка там в тебе спеціальна? Та й ця немала в тебе така. Але головне питання спеціальна, яка в тебе буде. «35». 35 можна якось ще. Минулу локацію старт взяв краще, ніж цю. Минула на вихідних у мене вже було там і 7 зірок, а може не було. Досить швидко дали наступну. А, гадав це цю, це десь в іншому дали. Поєдинок якось досить швидко закінчився. Виклик, точніше, не поєдинок, а виклик. Дякую всім за допомогу. Змінили. А до цього було 20 приманок. Минуле відео записував, спеціально дивився, було 20 рівнів приманки, зараз вже 30 стоїть. Кожну секунду в грі щось змінюють. Кожну секунду до гіршого. А в тебе які будуть там рекорди? Ну, звичайно, така собі. А от спеціальна, яка в тебе будуть рекорди? Які в тебе будуть там рекорди? Саме головне питання. 38. Спробувати. Ще й рекорд 7 зірок, то жахіття в цілому. Не дали забрати передостанню. Поставлю клікер зараз, нехай тягає незвичайні. Не заходив у великий турнір, то не можу сказати, що там. Але, гадаю, там буде спеціально стояти. З великою ймовірністю буде там спеціально стояти.
Такі будуть справи на даний момент у нас.